президентські проекти, і мені здається, це було доречно. Результати ви бачите, і на мою думку, що дуже коректно співіснує структура з графікою, і це створює свій специфічний і цікавий мистецький такий організм експозиції. Слава Богу, що ці виставки мали відбутися раніше, ми прекрасно знаємо, що конкурс Святовича мав відбутися в травні, а тріналі скульптури в червні, ну, але добре, що ми через рік ми це робимо. Я думаю, що є сенс все-таки відкривати, попри всі негаразди, карантині, ці виставки, тому що діти чекати, що воно буде далі, це теж не зовсім правильно. Я, як наша сучасна найвища посадова особа, хочу всім дякувати. Я дійсно дякую Миколі Савичу, який є рушійною силою виставки конкурсу і Петровича від організації цієї абсолютно. Подякувати скульпторам, в першу чергу, бо я займався більше культурою. Тому що крім того, що правда для України далекі часи завжди. Як ми не відкриваємо, завжди далекі часи. Зараз мої власне нічим не відрізняються від 2014 року, коли війна почалася. Тому що тоді ж гірше було. Так само і пішвальні частини тої історії. Але тут дійсно ви самі бачите, наскільки великі роботи. Роботи з Харкова, роботи з Одеси, роботи зі Львова. Це дійсно всеукраїнська виставка, вона важка була з точки зору якраз організаційної в цьому сенсі. Але відгукнулися майже всі, хто, так скажемо, на скуту, всі сучасні скульптори, які дійсно творчо працюють. Врешті-решт ми маємо майже повну картину української сучасної структури. І наші мистецтвознавці, і колекціонери, що вже набагато важливіше, мають ту можливість побачити творче обличчя кожного художника і зробити свої якісь висновки для повної колекції, для парків і всього іншого. Сподіваюся, що графіка теж не залишиться поза їх увагою. Ну, зважаючи, що графіки у нас більш тонкі люди, такі душевні, то я передаю слово Миколі Савичу, він нагородить їх, а скульптори вже цього нагрядного потім і оголосимо, хто там став переможцем. Шановні друзі, пан директор сказав, що нелегкі часи. Я думаю, що після цієї виставки буде епоха добробуту і благодаті. Ми розпочнемо її, не дивлячись ніякі негаразди. Перший конкурс імені Георгія Вячеславовича Ігнатовича відбувся 2002 року. Тоді в тому конкурсі прийняло участь 40 чоловік всього-навсього. Незабутні Анатолій Базилевич, Володимир Юрчишин, вони ж всі були з нами. У нас така концепція, звідти, ми вже 18 років відбувається, ми створюємо цей конкурс. Кращих молодь залучаємо до виставки. До речі, Юрій Вячеславович дуже любив молодь, завжди підтримував молодь. От, але в цю ювілейну виставку ми підсилили їх ряди і запросили тих художників, які завжди і навічно будуть з нами і пристали їх. Я багато говорити не буду, тому що знову ж таки все буде добре. От. Зразу переходжу до нагород. А Василь Такимич перед нагородами ще вступне слово. Щоб потім не затримувати. Кожна виставка – це радість. І хоч і такий час тривожний, можна сказати, з усіх точок зору, але ми як родина тут зійшлися, знаємо один другого, стежимо, як хто працює, що робить, чекаємо нових робіт. І це для нас велике свято. Графіки будуть працювати і приходити на виставку і в коронавірус, і в спеку, і в мороз. Ми відкриваємо ці виставки наші з любов'ю до того, що ми робимо, бо те, що ми робимо, навчає всіх у нашому суспільстві, як ставитися до своєї праці, незалежно від того, чи дадуть тобі за це хоч копійку, чи нічого не дадуть, або ще й пришиють якісь ярлики. Ну, слава Богу, тепер ярликів поки що не шиють, хоч держава нас і не підтримує. Але ми працюємо і сподіваємось на те, що держава зрозуміє, що не може бути держави української, без української графіки, без українського живопису,
без художників, яких треба підтримувати, а не тримати отак на таких злиднях, яких зараз ми, художники, графіки особливо стандартисти, опинилися. Спасибі вам, щире, спасибі. Ви всі, хто прийшли, це подвижники мистецтва. Героїзм сьогодні працювати і в графіці, і в живописі, коли ніхто нічого майже не купує. Спасибі вам і будемо вірити в те, що кращий день прийде. Віра все переборе. Спасибі вам, щиро. Номінації графічного мистецтва у нас 4 номінації. Стам, оригінальна графіка, акварель і книжкова графіка. На жаль, в цьому році дуже мало, треба сказати, відзначити, що дуже мало представлено творів книжкового мистецтва, книжкової графіки. От, з причинами будемо розбиратися, я думаю, буде публікація у художньому мистецтві. От. Ну і приступимо до наших нагород. Якщо з нами в гостях є Лариса Кадишніка і робота, є Лариса Кадишніка, ми номінували її до почесного диплому. Поки що не бачу її. Так, почесним дипломом, почесного учасника нагороджується Микола Грох. Не бачу. Диплом почесного учасника Володимира Широтюку. Диплом почесного учасника Наталії Ніколайчук. Диплом почесного учасника Людмила Мінченка. Віталій Степанович Міщенко, я бачив, запрошуємо до диплому, за дипломом, поки що не видно. Диплом почесного учасника Василь Чебаник, присутній. Василь Якович, вам диплом почесного учасника. Давайте підтримуємо нашого ветерана, класика. Автор української обелики. Я думаю, що теж нам треба підтримати цей проєкт, тому що це надзвичайно важливо для створення державності України. А тепер до наших лауреатів. У номінації книжкова графіка лауреат Віталій Міченко. Віталій Степанович, ваш диплом. Оплески Віталій Степанович, Віталій Степанович. Юність. Якщо присутні юні художники, я зараз оголошую їх прізвище, будь ласка, запрошу до Роберта Нелянки. Номінація «Юність» – перша премія. Номінація «Юність» – Єлизавета Ясенєва. Є? Передамо батькам дипломи. Є? Доля. Є такі, сиди на нас. В номінації «Юність» Зоя Ківренко. Є? Є, дуже добре. Зоя, ти виграєш. Дай Боже, ти вже не достатньо більше. В номінації «Естам» диплом першого ступеня нагороджується Михайло Кибіч. Учень Георгій Вячеславович Якутович. Дякую. Естам, диплом другого ступеня Ірина Каленник, художниця ще не всім. Є? Не доїхала, добре. Диплом третього ступеню Катерина Свигуненка. Нема, так? Да? В номінації Естам лауреат Віталій Фома. Є? Бачили його? Поки що не видно, так? Диплом першого ступеня в номінації «Оригінальна графія» Катерина Корнійчук. Є Катя? О, опис, де Катя?
Диплом другого ступеня в номінації «Оригінальна графіка» Анна Миронова. Диплом третього ступеня Віктор Кириченко. Так, я бачу Ларису Танечнікову. Будь ласка, запрошуємо сюди до нас в президію. Нагороджуємо дипломом почесного учасника вас. Це наша видатна актриса, яка особисто спілкувалася і товаришувала з Іваном Миколайчуком, з Георгієм Кучуковичем, з всіма нашими класиками, прекрасними людьми, які завжди з нами. Ми вас поздравляємо дуже. І чекаємо вас на наступних польських організаціях. Може, у вас є слово до... Ну, я щаслива. Праздники праздновали вместе. Это была такая хлебосольная семья. На ветках они там любили людей, гостей. Это было очень красиво. Это невероятно талантливая вся семья. Вся. А Юра гений. Что я могу сказать? Это счастье, что я с ним работала, что в картине, где он работал. Он очень много делал для программы. Он находил места съемочного кармана. Буковин очень хорошо знал. Я счастлива и прекрасна, что открылась выставка, и всегда в сердце моем имя это будет навсегда. Спасибо. В кадре з'явилась Катерина Гранищенко. Катя, тобі перед дипром першого ступеня на номінації «Оригінальна графіка». Поздравляю. Ольга Соловьева, Облески.